Вітаю! Ви дивитесь програму «Життя на пенсії» з Центром Пенсіон. Мене звати Михайло Вулах. Я директор Центру Пенсіон. Сьогодні поговоримо про творчість на пенсії. В житті кожного так чи інакше присутня творчість. І саме вона приносить всім нам задоволення. До того ж, творче захоплення може стати чудовим варіантом додаткового заробітку. Вишивання, гра на музичному інструменті, малювання, співи, написання віршів – все це надає наснаги, особливо на пенсії. Що саме потрібно для творчості на пенсії? Розібратися в цьому питанні допоможуть нам наші гості. Синько Анатолій Григорович, 78 років, інженер-електронік, пенсіонер, 11 місяців, майже рік, як уклав договір довічного утримання з Центром Пенсіон. Вітаю вас! Вітаю теж. Брідня Світлана Іванівна, 79 років, працювала заступником директора в школі, зараз пенсіонер, не укладала договору довічного утримання. Світлана Іванівна, вітаю вас. На вашу думку, чи потрібна творчість людині і взагалі, що це надає пенсіонерам, яку енергію, чи це просто втрачання часу? Понимаете, когда человек творческий, он должен быть всегда, до смерти. Потому что когда даже ты уходишь на пенсию, ты понимаешь одно, что тебя будут окружать такие же люди, которые много лет работали, которые много отдали государству. И сегодня ты будешь с ними точно так же счастлив, как был счастлив со своими сотрудниками, с которыми прожил большую жизнь. И я очень рада тому, что сегодня, имея такой большой опыт работы в школе, я имею хороших друзей и на пенсии. Ви до ефіру сказали, що майже лише рік, як не працюєте. Так, я тільки год ніяк не працюю в школі. Я працювала в гімназії 257, яка знаходиться на Виноградарі. І цю гімназію ми з директором Жаном Владимировичем Герасименко відкривали. І я прожила в цій гімназії 30 років. Заступником директора. Зрозуміло. Анатолій Григорович, а ви можете назвати себе творчою людиною і в чому це проявляється, ваша творчість? Поділіться. Да, я, значить, можу, однозначно. Тому що я 16 років писав стихи, потім в армію йшов. В армії теж писав всім своїм сослуживцям, так, коли вони просили мене, щоб домой отослати. Прийшов з армії, теж повстрічав дівчинку, полюбив. Теж вони кучу стихів, багато стихів написав, да? Вот. И так по жизни прошу, что я до сих пор их пишу. У меня стихи в интернете есть, да. Вот. Но вы знаете, сейчас уже такой возраст, да, что стихи пишутся, когда есть стимул, когда есть муза. Хочу еще музу найти, чтобы снова возродиться. Вы имеете на увазе кохання, так? Так точно. Зрозуміло. А ось, что вы відчуваєте? Поделитесь. Ось вы якимось чином просинаєтеся зранку, і у вас якесь натхнення, чи це якась запланована дія, ви собі кажете, після обіду буду сідати, писати вірші. Це, як це відбувається? Немножко не так. От, допустим, я чим-то восхитився. Я прихожу домой, да, вот, укладываю спать, ночью в 2 часа я можу проснутися, і за час я написати стихотворення, так же точно, як дітям, да. Просто оно спонтанно все получается. Как відкриття якесь відбувається. Відкриття. Я не мучаюсь. Я просто свою душу открываю в стихах. Вот. И надеюсь, что все это не кончится. Ну, якщо це з 16 років, ви кажете, вам 78, це вже 62 роки у вас відбувається. Да. Я думаю, що навіть немає такої проблеми. Извините, я перебив. Дело в том, что у меня мама писала чудесные стихи. Сестра, которая живет в Москве, тоже с 31 года до сих пор пишет стихи. Так? Племянница моя, Люда, тоже пишет стихи. У нас и я. У нас это семейное просто. Зрозуміло. Світлана Іванівна, а ви як вважаєте, які найчастіше види творчості в пенсіонерів є на пенсії? Як вони свої натхнення виражають? Я думаю, что каждый человек, который приходит уже к такому возрасту, находит себя в том, что он всегда любил.
Он может читать, он может ходить, он может встречаться, он может любить. И тут абсолютно открылись огромные такие дороги, которые открыты. И если ты их сегодня входишь по этим дорогам, то ты живешь. У меня замечательные соседи, у меня замечательные учителя, которые звонят мне бесконечно и говорят, как вы, что вы. Я сама прихожу в школу. И поэтому живу тем, что сегодня окружает. А окружает меня многое. Ну, взагалі-то праця в школі – це, мабуть, постійна творчість, тому що з дітьми якимось шаблонами чи якимось там стандартними підходами дуже складно знайти спільну мову. Чи не так? Это так. Дело в том, что школа сегодня, если ты настоящий учитель, ты будешь всегда видеть в любом ученике самого лучшего, самого хорошего и доброго. И поэтому в моей школе, в которой я проработала 30 лет, все учителя относятся к своим ученикам очень хорошо. И поэтому мы от обычной школы стали гимназией. И эта гимназия дает нам возможность сегодня опять-таки развиваться, учить много языков. И сегодня в школе работают те, которые любят эту работу. А журналісти каналу поцікавилися, як можуть творчо реалізуватися українські пенсіонери. Чим-то зайнятися? Наприклад? Ну, чим зайнятися можна? Вишиванням, бісером плісті, ну, шитьем, ну, хто рисує, можна. Помагати може комусь. Чим? Це допоможе реалізуватися якось? Ну, чого ж, поможе, ну, наскільки вона поможе, це неізвісно. Ну, я нянчу внуку, яке творчество. Ну, я не знаю, смотря яке творчество, то треба талант мати якийсь, я вважаю. Ну, вишивають, в'яжуть, хто чим займається, хто кому що подобається, рисують. Можна, якщо є время. Я творчески, ну, можна творчески, от клуби є, якісь там... После, когда на пенсии, куда ходят? На танцы вот я бы ходила. Но у меня нет времени, потому что у меня внучка танцует и дочка танцует. Подивилися ми сюжет. Як ми бачимо, дуже різні думки в наших пенсіонерів та й взагалі в людей, які прийняли участь у опитуванні. Світлана Іванівна, як ви вважаєте, ось чого взагалі більше всього не вистачає пенсіонерам, коли вони закінчують трудову діяльність? Я думаю, це залежить тільки від людини. Не може бути сьогодні щось таке, щоб було всім однаково. Сьогодні кожен, який виходить на пенсію, має знати, що він буде робити на пенсії. Це його задача. Понимаєте, не можна сьогодні йти на пенсію і спрашувати, а що я буду робити? Ти має знати, що ти йдеш на пенсію заслужено, ти сьогодні її відпрацював, и знаешь, что ты сегодня уже никогда не будешь тем, кем ты был, ты должен был создать свою историю. И никого не спрашивать, потому что это зависит только от тебя. Потому что тебя должны окружать твои родственники, тебя должны окружать твои соседи, тебя должны окружать твои друзья, с которыми ты расстался. И это зависит только от того человека, с какой, как он ушел на эту пенсию. Если он ушел красиво, він буде красиво жити на пенсії. Всегда. Мені здається, що творчість – це може бути таким замінником. Тобто багато хто з пенсіонерів, навіть будучи на пенсії, продовжує працювати, а вже коли за станом здоров'я чи якимось іншими чинниками не може працювати, то саме творчість, якась така діяльність може замінити ту працю, той час, який був пенсіонер задіяний на роботі, і це дуже важливо знайти своє власне уподобання, знайти якийсь такий вид діяльності, який би допомагав провести час на пенсії. Тільки від самого чоловіка. Якщо він був добрий, якщо він був порядочний, якщо він сьогодні добре працював, він сьогодні і на пенсії не буде забути. Я це в цьому розумію. Зрозуміло. Анатолій Григорович, підкажіть, будь ласка, ось ви 11 місяців як уклали договір довічного утримання. До цього ви знали про діяльність центру «Пенсіон»? Скільки часу знали? Так, я знав про інші центри, які у нас були в 5-му під'їзді «Дворця труда».
Я приходил туда, но я аналитик, я начальник вычислительных машин, поэтому я проанализировал, продумал и понял, что это афера, понимаете? Это был 2009 год, так, и я понял, что с ними заключать ничего не нужно. И я не ошибся, пока я не в позапрошлом году не стал слушать передачу по Тонису, вашу передачу. Каждый раз я слушал, прислушивался, отмечал отзывы, так, и понял, что это тот путь, который мне нужен, так. Угу. Вот. И я, прочитав книги, ко мне приехали ваши специалисты, да, прочитав книги, вот, все обдумал как следует полгода, вот, и через 8 месяцев, так, я заключил договор. И я об этом ничуть не жалею. Я стал другим человеком. Я себе ни в чем не отказываю. В своих развлечениях, так, в своих привычках, в своих пожеланиях, так, вот, я приобрел то, что я потерял. Зрозуміло. Анатолій Григорович, підкажіть, будь ласка, ось багато хто з наших телеглядачів також дивиться. Хтось там вже півроку, хтось рік, хтось вже майже 10 років споглядає за нашою діяльністю. Підкажіть їм, будь ласка, от як, на вашу думку, потрібно вивчати це питання, щоб це все ж таки допомогло знайти рішення? Тому що багато хто 10 років дивиться, розмірковує і не може знайти рішення. Значить, потрібно підказати цьому чоловіку, щоб він знайшов критерії, які йому, поняті, потрібні в цих... Ну, наприклад, які критерії? Да, допустим. Вот, чтобы за ним, если что-то случится, могли всегда прийти на помощь и ухаживать, так раз. Во-вторых, чтобы какой-то достаток, который у него был минимальный, вдруг повысился, так. Вот. В-третьих, чтобы знать, что ты живешь и что о тебе тоже на крайний случай, да, позаботятся люди, понимаете? Вот. Поэтому тут много критерий. А в смысле этого досуга, да, я приобрел много. Я теперь могу спокойно ходить где-то, спокойно заказать что-то вкусное. Так. Вот. Я уже не чувствую себя бедным, несчастным, понимаете? Вот. Все как бы преобразилось, я вам честно говорю, да. Вот. Получилось так, что у меня пенсия должна быть очень большая, но документы в концерне «Эпос» и на заводе «Коммунар» исчезли, и я не мог выхлопать ту пенсию, которая мне положена. Поэтому мне назначили минимальную пенсию, и я от этого очень страдал. И куда ни обращался, и к мэру, и к те предприятия. Да, нема документов, нема пенсии. Так? Нет, документов нет. Ищите тех людей. А мальчики, девочки, которые у меня были, 80 человек, они уехали в Испанию, в Германию, в Канаду. Вы имеете на увазе працівники? Працівники, которые у меня были. И я не могу достать свидетелей, сколько у меня заработок было. У меня заработок 410 рублей был, так? Это серьезная зарплата. Пенсия бы сейчас огромная. И я, конечно, очень был угнетен этим, да, что у меня было 57 гривен пенсии в момент назначения. В 99-м году. Потом она, конечно, потихоньку, ну, цены росли. Поэтому... А, до речи, зараз яка у вас пенсия? Сейчас у меня 1900 пенсия. Это невелика пенсия. Невелика, конечно. Но... Зрозуміло. А субсидию вы отримаете на коммунальные? Отримую. Субсидию. Ну, а отримую. Так, а зараз выходит, что за коммунальные за вас полностью сплачивают? Коммунальные платят за телефон. Месячное отримання у вас приходит? Месячное отримання. У меня дали мне 40 тысяч, которые я положил в банк, да, и которые у меня теперь 400 гривен идут. Деньги, так. Я уже не лезу в карман, не считаю копейки, так. Я иду... Покупаю то, что мне нравится, то, что я хочу. Я ни в чем себе сейчас не отказываю. Зрозуміло. Анатолій Григорович, дуже дякую, що поділилися своїм досвідом. Світлана Іванівна, а ви знаєте про таку організацію, як Центр Пенсіон? Чи ніколи не чули навіть? У нас навіть как-то і не практикується, скільки людей уходять на пенсію. Значить, більше давайте говорите, тому що те, що сказали, це дійсно цікаво, але ми абсолютно к этому не готові. Ось ви, я так розумію, лише рік тому вийшли на пенсію. Вам, да, навіть і часу не було розбиратися, конечно, в цьому питанні. Ви весь час були на роботі.
Ну, тоді я вам коротенько розкажу. Наша організація з 2007 року надає допомогу пенсіонерам за договорами довічного утримання. Тобто за право успадкувати майно, квартиру або будинок в майбутньому. Ми працюємо в 37 найбільших містах України, тобто в усіх обласних центрах і не тільки, в місті Києві, звичайно. Ну, як правило, одиноким. Звичайно, але це не обов'язково, тому що багато хто, маючи дітей, не отримує від них допомоги, має свою квартиру, він може укласти такі договори, отримувати від нас допомогу. Дехто навіть дітям залишає депозит. Ось приклад, що дуже часто оформлюють депозит. Зразу а буває так, що потім раз і вашої організації ні? Можливо, і буде так, але ми вже 10 років працюємо. І за цей час змінилося скільки президентів. Навіть в нас є пенсіонери і в Криму, і в Донецьку, яким ми весь час допомагаємо, навіть через те, що навіть те, що відокремились ці частини нашої держави, це нам не заважає виконувати наші зобов'язання. Я поняла так, що якщо сьогодні к вам приходить пенсіонер, він должен мати якусь віддачу вашому фонду. Звичайно, інакше тому що наш... ви не можете жити просто так. Як все працює? Тобто ми від моменту укладення договору довічно допомагаємо пенсіонеру, понятно. Але ми маємо повернути ці кошти за рахунок продажу його квартири в майбутньому. Понятно, да. Таким чином ми вкладаємо, повертаємо, да. таким ну, так, чином як правило, працюємо. Як правило, повинні бути одинокі люди. І, як конечно, вважаєте, справедливо такий обмін між пенсіонерами? Я вважаю, що государство, якщо має таку організацію, як ваша, повинна немножко допомогти вам. И еще больше пошли бы сюда пенсионеры, и не обязательно для того, чтобы вы мне, а я вам. Понимаете? Наоборот, вы мне, а я вам по желанию. Понимаете? А не просто так. И тогда ваша организация была бы мощной. А так это... Мы, до речі, являемся единою організацією в Україні, яка працює вже 10 років. Угу. І щоб ви розуміли обсяг наданої нами допомоги, тобто це, за останніми даними, більше ніж 142 мільйони гривень. Багато хто не розуміє, що це за сума, тому що це велика сума. Да. Але щоб порівняти, якщо взяти всіх пенсіонерів, наприклад, міста Житомир, усіх, всіх, які там отримують військову пенсію, підвищену, пільгову пенсію, усіх пенсіонерів, то на місяць всі пенсіонери міста Житомир десь приблизно таку ж суму отримують. Тому це дуже... великі кошти. Ми за 10 років їх надали, але це великі кошти. Видно, що ви, в общем-то, люди, які хочуть зробити краще. Це зрозуміло, тому що сьогодні, проработав стільки років і отримати пенсію, яка вот, ваша пенсія, це взагалі, це государство має задуматися об этом. Раз але ми не державна організація. Я розумію. Ми наше знайшли фінансування да. згідно чинного законодавства. Да. 57 розділ Цивільного кодексу передбачає. І це все одно має бути оформлено обов'язково серед родственників. Не може бути так, щоб сьогодні я прийшла, зроблю і сижу. Я маю обов'язково сказати об этом тим, хто мене окружає. Це ваше право, ваша да. квартира, ваша, ваше право. Як її розпоряджатися, ніхто з дітей або онуків не може вам заборонити да. використовувати власну нерухомість. Да. А яка користь від творчості поцікавилися наші журналісти у перехожих на вулицях міста? Ну чого ж, ну користь? Ну, хорошо, звісно, чого ж не плохо, разве може бути плохо від творчості? Я считаю, что нормально должно. Ну, это как-то развивает человека и помогает в общении с другими людьми, допустим, по интересам сходятся люди, чем-то одним занимаются. Очень большая, потому что если ходишь в библиотеку, ходишь в театры, ты чувствуешь, что ты живешь. Ось ми подивилися сюжет. Як бачимо, творчість дуже допомагає людям. І всі розуміють, що без творчості набагато складніше жити і не так цікаво. Анатолій Григорович, от підкажіть, будь ласка, завдяки договору довічного утримання, чи легше стало жити і чи це повпливало на вашу творчість? Чи більше віршів ви почали писати? Значить, я воспоминання зараз написав. У мене інтернет, благодаря тим средствам, которые я получил, интернет. Я пишу воспоминания и вбрасываю их в интернет. Так, стихи
это такая вещь, да, что нужен стимул или муза. Вот я... До речі, ви підготували щось на сьогодні зачитати нам? Я підготував, так. Да. Могу прочитати. Да? Давайте. Вот. Дощ був, так? Да? Дощ пішов, а мені не спиться. Где-то ти одна, може спиш, но мені все мниться, рядом ти, едва. Перестануть каплі биться о стекло окна, я услышу шепот тихий, влюблена в тебя. Утром капельки засветят радугой дождя, а сейчас подушка смята, где-то ты одна. Еще можно последнее стихотворение. Давай. Я не пою вдохновенно, былых мне грез не возвратить. Свою мечту самозабвенно нельзя нам дважды полюбить. Но я люблю, люблю отчаясь, с любовью вглядываясь в мир, где нет тебя и где я маюсь, среди живущих, но чужих. И все же люблю, а жизнь разлукой, мне кажется, давно уж без тебя. И долгой, бесконечной мукой сквозь жизнь пройдет любовь моя. Еще много. Дуже у меня поэмы есть, сказки для детей, стихи, много чего. Но... До речі, як ми говорили перед ефіром з вами, що ви шукаєте свою музу і... І я знову запишу, до старих буду писати. Тому, якщо наші шановні телеглядачки, ви хотіли б стати музою, ви можете також зателефонувати, ми надамо контакти, будете спілкуватися. Я нашов. Але я повідомляю, що ви ж з Харкова приїхали, з Харкова, тому да. Особливо ми будемо розглядати кандидатури з Харкова. Правильно да. Ну, я знайшов вже в вашому альбомі, я показав Тетяні Петровні, да? Эту женщину. Мне очень понравилось в альбоме. Я хочу узнать... Поспілкуєтеся, звичайно. Хочу поспілкуватися. Світлана Іванівна, да. А як ви вважаєте? Тобто з ваших висказувань я зрозумів, що якщо пенсіонер або самотні, або діти не мають змоги йому допомагати, то це дуже добра ідея – укласти договір довічного утримання. Да, я обов'язково сьогодні розкажу, тому що, розумієте, є люди, які... не знают выхода. Это хорошо, что когда есть дети, и они еще понимают, что такое сегодня родня. А есть, которые вообще в ужасе. И для этого вы должны больше сказать, что сегодня нужно сделать для того, чтобы обеспечить себя, а не просто так. Понимаете? Давайте так, чтобы было четко зрозуміло. Да. Тому що перший крок завжди дуже важливий, і треба розуміти, з чого починати. Да. Тому я повторюсь знову. Якщо ви, шановні телеглядачі, відчуваєте, що вам потрібна допомога, ви на пенсії, замовляєте нашу книгу за номером, вказаним на екрані. Ми надішлемо її вам поштою безкоштовно, тому ніякого ризику в цьому випадку для вас немає. Ви прочитаєте, розберетеся в цьому питанні і зможете для себе прийняти рішення, чи підходить вам наша допомога, чи ні. До речі, вона не всім підходить, хтось вважає, що в нього є інші можливості. Це один із варіантів. А нещодавно журналісти телеканалу поспілкувалися з Анатолієм Григоровичем. Дивимось сюжет. Корінний харківчанин Анатолій Григорович Синько народився 39-го року, тому не з чуток знає, що таке війна та окупація. Батько загинув, тому малому Анатолію Григоровичу разом з мамою та старшою сестрою довелося виживати самим. Після війни хлопець закінчив 7 класів і вступив до технікуму. Згодом був мобілізований до лав радянської армії. Корінний харківчанин, і не тільки я, але й всі мої предки, да? От, жив в центрі міста Харкова, около площади Дзержинського. Родители у мене були на заводі, працювали. Мама на серпомолоті токарем, отець на заводі Шевченка токарем. Простая семья. Вот. Сестра с 31 года, я с 39 года. Вот. Значит, в 41 году отец пошел на фронт, да, и не вернулся. Я учился в техникуме после 7 классов. Хотя подотвительное, но меня не приняли за близорукости. Сестра сказала, иди в техникум. Поступил в техникум машиностроительный на турбиностроителя. И в 16 лет помогать, чтобы семье, так как тяжелые были времена, я пошел работать токарем на завод маршалских инструментов, универсалом. И вот работал с 16 до 19. Раньше в 19 забирали в армию. Так, армия преобразила. Так. Там пошли занятия самбо, там мы выросли, здоровыми были, сильными, все умели, все могли. Вот. В конце концов, Карибский кризис в 61 году. Собирают нас с трех дивизий разведчиков, образовывается разведроту,
и готовят нас на Кубу, так, выдали уже все манирование, пайки, да, и готовность номер один объявили. Но тут приезжает с Киева, опять-таки, все связано с Киевом, генерал-майор Абатуров, начальник Киевского военного округа, так, вот. И как раз Гагарин летит в космос, так, и Джон Кеннеди отводит войска свои от Кубы, так, а мы уже были подготовлены, танки наши уже там, вот. Короче, такой решающий момент был, что войны не началось. Після демобілізації хотів продовжити працювати за фахом – токарем на заводі. Та доля розпорядилася інакше. Випадково зустрівши товариша по службі, випала нагода стати одним з перших фахівців по комп'ютерній технології. Однак коштів не вистачало, тому довелося покинути цю справу. Відтоді Анатолій Григорович змінив не одну роботу. Прийшов на цю машину вичислительну. Вона як спортзал, 3,5 метра висота, клістрони отакі, от водою охлаждаються в воді. Ну, в общем, все лампы вот такие вот здоровые на лампах. И, короче, освоить, ну, арифметику делала. Надоело все это дело, так. Бабки 45 гривен, 45 рублей. Ну, тут, значит, что мама начала сестре, а сестра с мужем. Сестра окончила университет, а муж Харьковское высшее авиационное училище, их направили в Сермурс-3, вот, в авиаморской авиации. Они уехали в этот самый, Североморск-4, в ракетные, ну как, реактивные самолеты морской авиации. Она звонит мне, говорит, слушай, мать жалуется, что ты денег не приносишь. Я говорю, ну у меня 45 гривен, это я ж служащий, ну офицеры что намного больше. Вот так, говорит, устраивайся опять токарем и не валяй дурака. Я еду к вам. А я уже в институте учился, в Хигмафте тогда, потом Хире. Я, значит, тогда еду к вам. Зачем? Я в море иду. Заробивши грошей, юнак повертається до Харкова, де знайомиться з майбутньою дружиною. Потім шлюб та народження сина. Однак з часом подружжя розуміє, що не підходить один одному. Розійшлися. У Анатолія Григоровича народився ще один син. А пізніше чоловік був одружений вдруге. Зараз пенсіонер залишився самотнім. Зв'язок з синами майже не підтримує, так як ті давно виїхали за кордон. Внаслідок втрати документів з місць роботи Анатолію Григоровичу нарахували мінімальну пенсію. Поки міг, пенсіонер працював, однак згодом довелося шукати інші варіанти. В нагоді став центр «Пенсіон». Підписав договір. Во-первых, пенсія була маленька, так, десь 1200-1020, щось так, да? Сразу у мене вклад вийшов, депозит, з депозита 400 гривень. Потім 1000 гривень у мене каждый месяц, в начале месяца, 1400, так, все коммунальные услуги, все это оплата, телефон, да, все, все, мне, собственно, ничего не нужно. Деньги у меня есть, я не отказываю себе, так, вот, деньги даже накапливаются, накопились, хотя я не отказываю себе ни в чем, и шмотки покупаю, и все, да, вот, и питаюсь как следует. И даже интернет подключил, да, вот. Вы довольны, да? И теперь я очень доволен, я не пожалел, что я заключил договор, так. Я, можно сказать, даже счастлив, потому что жизнь преобразилась, так. Вот. Я ходил, копейки считал, да, вот, как бы купить картошки там, это. А сейчас я могу купить и курятины, могу мед купить, могу, ну, все, что мне хочется, понимаете. Вот. І життя преобразилось. Зараз пенсіонер всім задоволений, не переймається про завтрашній день і все завдяки пенсіону. Окрім всього іншого, Анатолій Григорович має змогу більше часу приділяти творчості, а саме написанню віршів та мемуарів. В планах на майбутнє – знайти, як каже сам пенсіонер, свою музу і жити з майбутньою дружиною, радіючи життю. Шановні глядачі, якщо ви самотні або дорослі діти вам не допомагають, телефонуйте за номером, вказаним на екрані, замовляйте книгу Центру «Пенсіон» та дізнайтеся, як законно отримати фінансову допомогу та догляд і нарешті почати достойно жити. Також з книги ви дізнаєтеся, де взяти кошти для реалізації своїх творчих починань. На цьому все на сьогодні. Анатолій Григорович, Світлана Іванівна, дякую, що завітали до нашої передачі, що ми поспілкувалися про творчість, натхнення –
І багатьом, я вважаю, нашим телеглядачам було цікаво дізнатися про реальні способи, як краще жити на пенсії. З вами був Михайло Вулах. Ви дивилися програму «Життя на пенсії» з Центром «Пенсіон». На все добре і бережіть себе!